Питання, які розглядатимуть у п'ятницю на другому пленарному засіданні сесії обласної ради, розглянули сьогодні на засіданні президії. Серед основних у порядку денному залишається питання фінансів та розгляду проекту обласного бюджету на 2018 рік. Щодо спорудження спортивного комплексу на місці стадіону «Юність» в Івано-Франківську, то голова обласної ради Олександр Сич каже, що перш ніж ухвалити рішення, варто з'ясувати всі проблемні аспекти та розв'язати конфлікт. Сьогоднішні конфлікти показують, що ми можемо доказати правоту. Але я думаю, що хай це докажуть прокурор і суд. Але ми зав'язуємо конфлікт і насправді не почнемо будівництва. Я контактував з владою міста Франківська, вони готові запропонувати нам на розгляд 3 ділянки. Створити робочу групу, поїхати по всіх наданих нам ділянках, в межах Франківська, поза межами Франківська. Учасники президії вирішили перенести це питання на невизначений термін. Питання припинення діяльності Снятинського дитячого будинку-інтернату також пропонується розглянути на сесії. Через це на засідання президії прийшли працівники дитбудинку з вимогою не припиняти його діяльність. Виконуючий обов'язки директора обласного департаменту соцполітики Віталій Яворський каже, що основною причиною закриття цього закладу є неналежний санітарійний стан. В зв'язку з вищенаведеним пропонуємо розглянути на сесії обласної ради питання про припинення Снятинського будинку-інтернату. Вихованці Снятинського будинку-інтернату, яким 18 років, не виконувалося 18 років, будуть переведені до аналогічного дитячого закладу в селищі Залучина. Ситуацію прокоментувала заступник директора навчальної частини будинку-інтернату Галина Виноградник. Ми приїжджаємо з таким питанням, щоб на сесії обласної ради не обговорювалось питання, вірніше, обговорювалося питання про припинення Снятинського дитячого будинку-інтернату, але шляхом реорганізації, а не ліквідації. Ось одне, що єдине ми просимо. Остаточне рішення щодо припинення діяльності Снятинського дитячого будинку-інтернату депутати ухвалять в п'ятницю на засіданні сесії обласної ради.